Привіт, друзі! Я Артем, і ви на каналі DevOps01. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку тему, як сертифікації в IT-сфері. Чи дійсно вони важливі? І яка їх цінність для нас, як для IT-спеціалістів? І як правильно до них готуватись? Залишайтесь з нами! І перед тим, як почнемо відео, невеличке оголошення. Друзі, в нашій країні третій рік йде війна, і я з минулого року є офіційно зареєстрованим волонтером, і разом з благодійним фондом «Пріоритет» я постійно відкриваю різні збори на закупівлю різного саплаю для наших військових. Протягом цих 2 років наша платформа DevOps01 зібрала коштів приблизно на 1 мільйон гривень. І наразі в мене є до вас прохання долучитись до мого збору. Наразі я збираю 60 тисяч гривень на закупівлю різного спорядження для наших військових, які бронять нас на запорізькому напрямку. Всі репорти по всім зборам я публікую в телеграм-каналі платформи DevOps01. Тому, якщо вам сподобалось це або будь-яке з попередніх відео, будь ласка, закиньте 10-20 гривень. Пам'ятайте, не буває маленьких донатів, тому давайте разом допоможемо нашому війську, чим зможемо. А тепер давайте починати. Цього місяця я склав черговий сертифікаційний іспит і отримав сертифікат AWS Solution Architect Associate. І тепер в мене в колекції є сертифікати від AWS, Google Cloud, HashiCorp та Red Hat. Але чи взагалі потрібно зараз мати сертифікацію IT-спеціалісту? І яка користь від такої сертифікації? Трошки роздумів з власного досвіду на цю тему. Насправді, наявність у вас сертифікату не є підтвердженням того, що ви висококласний IT-спеціаліст. Чому? Тому що велика кількість іспитів є суто теоретичними. І, як на мене, великий value від сертифікату може бути тільки в підготовці до сертифікації, або якщо цей сам іспит є практичним. Також, якщо цей екзамен теоретичний, то завжди до нього є так названі дампи, або бази з питаннями, які або дуже схожі на ті, які будуть на екзамені, або аналогічні тим. І їх банально можна зазубрити. Тобто цінність від такого сертифікату буде низькою та короткотривалою, тому що ви банально забудете все, що ви вивчали, тому що ви це не використовуєте. Особливо, якщо все, що ви готуєте до сертифікаційного іспиту, ви не відпрацьовуєте на практиці або ви не використовуєте це в своїй повсякденній роботі. На даний момент кількість сертифікацій від різних вендорів насправді дуже велика. І для того, щоб тільки спробувати скласти цей іспит, ви повинні заплатити гроші. У середньому ціна починається від $50 лише за одну спробу. У випадку таких відомих вендорів, як AWS, GCP або Azure, ціна буде ще більше. І звісно, якщо ви не змогли скласти цей іспит, гроші вам ніхто не поверне. Є деякі сертифікації по типу Certified Kubernetes Administrator, і там вам дається 2 спроба, якщо ви неуспішно склали першу. Тому у даному випадку наявність такої великої кількості сертифікацій є також способом вендорів заробляти гроші разом з сертифікаційними центрами. Наступна проблема, яку створює така велика кількість сертифікацій, це де брати час банально на те, щоб підготуватися до цих іспитів. Наприклад, якщо ми візьмемо AWS, в них більше 10 активних сертифікацій на даний момент. І щоб стати повним кавалером усіх цих сертифікацій, вам потрібно буде, в залежності від того, який у вас досвід з тим самим AWS, закласти від півроку до року для того, щоб підготуватись і скласти ці іспити. А у нас ще є життя, робочий час, тому банально де брати час, щоб підготуватись до всіх цих сертифікацій. А тепер давайте проговоримо, які ж бенефіти або користь для нас, як для IT-спеціалістів, несе сертифікація. З моїх спостережень, десь останні 5 років я почав бачити в опису до вакансії, що вони віддають перевагу людям з наявністю сертифікації від клаудних вендорів, там AWS або GCP. З чим це може бути пов'язано? Це може бути 2 основних випадки. Перший випадок – це є такий реквайрмент від замовника, що вони шукають сертифікованого спеціаліста. Тому що вони так будуть почувати себе безпечніше, от, і тому що в рамках підготовки до сертифікації, так чи інакше, ви отримуєте необхідний новий досвід, ви можете систематизувати
свої знання та зрозуміти, як працювати з якимись новими сервісами. Друге, це може бути наступне. Ваша компанія хоче отримати партнерський статус від якогось вендору. Тому що це може дати компанії велику кількість бенефітів, це може бути знижки на користування їх сервісами, або взагалі можливість отримувати проекти від цього вендору, отримувати від цього додаткові гроші. Візьмемо той самий AWS Cloud, який займає найбільшу долю ринку. Також, якщо ми передивимось більшість вакансій, які є на українському та зарубіжних ринках, ми побачимо, що в якості клауда у 50% випадків буде саме AWS. Також цей клауд має дуже велику кількість сервісів. У цьому році їх вже більше 200. І є така проблема, що коли ви працюєте на проєкті, у вас не завжди є можливість попрацювати з усіма сервісами, які є в портфоліо AWS. І ось ми маємо ситуацію, коли кількість сервісів дуже велика, і кожного року ця кількість тільки збільшується. І як у такому випадку нам отримати хоча б мінімальний практичний досвід, теоретичне розуміння, до якої категорії цей сервіс відноситься, і як він інтегрується з іншими сервісами. Тому у випадку клаудних вендорів підготовка до сертифікаційного іспиту є найкращим способом ознайомитись з усім різноманітням сервісів, які є у портфоліо того чи іншого клаудного вендору. Також підготовка до сертифікаційного іспиту – це є завжди найкращий способ підтримувати ваші знання up-to-date відповідно до всіх сучасних стандартів, які є у IT-галузі. Чи існує ідеальний алгоритм для того, щоб підготуватись і успішно скласти будь-яку IT-сертифікацію? Насправді, для того, щоб підвищити ваші шанси, треба дотримуватись наступних простих правил. Перше, що ми повинні зробити, це при реєстрації на той чи інший сертифікаційний іспит дуже уважно ознайомитись зі списком тем, які виносяться. Зазвичай це вже предоставляється або PDF-документом, або вже є якийсь перелік тем безпосередньо на сайті того чи іншого сертифікаційного екзамену. Друге, що ми повинні зробити, це ознайомитись з умовами сертифікаційного іспиту. Як вже було озвучено раніше, сертифікаційні іспити бувають різного формату. Це може бути суто теоретичний екзамен з варіантом, що у вас є там 50-60 питань і там один або декілька правильних варіантів відповідей. Або це може бути, з іншої сторони, суто практичний екзамен, який буде відбуватися у якому віртуальному середовищі, і вам потрібно детально знати, що це за середовище, які можливості там є, чи є доступ до документації, чи є можливість користуватися external девайсами, типу ваша звичайна клавіатура та мишка, от, або там взагалі дуже жорстко все лімітоване і навіть немає можливості робити копі-пейст. Далі ми повинні зрозуміти, яким саме чином і за допомогою яких матеріалів ми будемо готуватись. Кожна людина по-різному сприймає інформацію, кому-то більше заходять відеокурси, хтось більше полюбляє читати документацію і щось робити руками, комусь цього недостатньо і потрібно ще додатково для себе вимальовувати якісь схеми та діаграми для того, щоб зрозуміти залежності одного сервісу від іншого та які в нього є ключові параметри, на які потрібно звернути увагу. Наступне золоте правило – це системність. Неможливо підготуватись до екзамену за один вечір. Або якщо ви це зробите і вам дійсно вдасться скласти цей екзамен, то треба задати просте питання. А яка цінність вашого knowledge? Якщо пройде тиждень, що з вивченого ви згадаєте? Це так працює, тому що нашій пам'яті завжди потрібен час для того, щоб інформація осіла. І у нас, як і у комп'ютерів, є оперативна пам'ять і постійна пам'ять. Коли ми щось вивчаємо протягом одного дня або декількох годин, більшість інформації залишиться у нашій тимчасовій пам'яті. І їй потрібен час для того, щоб інформацію з тимчасової пам'яті перемістити у постійну пам'ять. Тому букайте собі час, попереджуйте близьких, рідних, знайомих, що ви готуєтесь до важливого іспиту, і робіть це системно в один і той самий час, і все у вас вийде. Наступна порада, яка може стати вам у нагоді, це долучитись до ком'юніті людей, які, як і ви, готуються до сертифікаційного іспиту. Я особисто робив так, коли готувався до своєї попередньої сертифікації AWS Solution Architect Associate, вирішив бути трошки проактивним, я створив групу в Телеграмі, запросив туди людей, і ми разом готувалися. Один-два рази на тиждень ми зідзвонились у Zoom'і і розбирали мок-тести, тобто тести, які дуже схожі на ті, що будуть на екзамені, для того, щоб разом створити стратегію, порозбирати деякі ключові моменти, зрозуміти, як
ці питання правильно читати, як знаходити ключові слова. І насправді це дуже сильно полегшує процес підготовки, тому що є не тільки ви і ваш власний досвід, а є ще різні люди з їх досвідом. І це дуже сильно полегшує процес підготовки. Якщо ви в перший раз будете складати сертифікаційний іспит, то ви повинні бути готові до наступного. За вами завжди буде хтось спостерігати. Тому що якщо екзамен проходить онлайн, повинен бути людина, вона називається проктор, яка буде онлайн дивитися за тим, як ви складаєте цей іспит. Вас можуть будь-який момент попросити встати, показати, що знаходиться у вас під столом, що знаходиться біля стола, чи є якісь інші люди в кімнаті. Вони будуть також слідкувати за тим, щоб ви нічого не говорили вслух, не торкалися обличчя, не торкалися ваших вух, не подавали якісь там тайні кодові сигнали. І насправді в перший раз це може дуже сильно нервувати. Тому до цього треба бути готовим. Як варіант, ви можете спробувати там скласти якийсь тестовий екзамен вдома самостійно і попросити, щоб хтось за вами дивився. Насправді це дуже цікавий досвід. І до нього треба бути готовим, коли настане вже реальний екзамен. Наступна порада, мабуть, найважливіша. Це треба дуже гарно виспатись перед самим днем екзамену, тому що, уявімо ситуацію, ви весь попередній тиждень або місяць дуже інтенсивно готувались, ви морально і фізично виснажені, ви дуже чекали цього дня, настає екзамен, і ви ніякі, ви розвалені, ви нічого не можете згадати, і навіть якщо там через день, через два, коли ви вже будете гарно себе почувати, ви можете згадати все і заново пройти цей екзамен, але ваш шанс може бути втрачений, тому що ви банально фізично не були готові до екзамену, як до стресової ситуації. Тому дуже важливо виспатись перед екзаменом. Далі давайте поговоримо про таку тему, як обрати для себе першу сертифікацію. Дуже логічним тут буде наступна порада. Не намагайтесь скласти сертифікацію по тим технологіям і по тим доменним знанням, які ви на даний момент не використовуєте в себе на роботі. Тому що це буде банально неефективно, тому що вам потрібно буде витратити дуже велику кількість часу для того, щоб здобути нові фундаментальні знання, яких у вас немає на даний момент. Тому, якщо ви працюєте, наприклад, системним адміністратором, ви можете взяти LPIC або Red Hat Certified System Administrator. Якщо ви працюєте NOC-інженером, ви можете скласти сертифікацію від Cisco, це може бути CCNA, CCNP, в залежності від того, який у вас рівень знань на даний момент. З іншої сторони, якщо у вас на проєкті будуть фундаментальні зміни в технологіях, ви будете робити глобальний рефакторинг та апгрейд вашої системи, у такому випадку буде доцільним підготуватися до цього заздалегідь, пройти якийсь сертифікаційний іспит, щоб досконально ознайомитись з новим функціоналом, з яким ви будете працювати. Або якщо ви плануєте змінити компанію або проєкт, ви розумієте, що ви хочете підвищити свої знання, тут також буде доцільним підготуватися до якоїсь сертифікації і на самій співбесіді дуже гарно себе показати. Тому, резюмуючи, хочу сказати наступне. Сертифікація – це не просто спосіб підтвердити свої знання відповідно до сучасних тенденцій на IT-ринку, а це також можливість розширити їх, систематизувати та набути новий та класний досвід. Хоча сертифікати самі по собі не є підтвердженням того, що ви є класним спеціалістом, сам процес підготовки до них може бути дуже корисним. Ви систематизуєте старі знання, отримуєте нові, і це дуже сильно актуально у такому динамічному світі, як IT. Підготовка до сертифікаційного іспиту вимагає від вас часу, системності та відповідних навичок. Але в результаті ми отримуємо такі речі, як сертифікат, впевненість у наших професійних навичках та деякі переваги на ринку праці. Я думаю, що воно все ж таки того вартує. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо вам сподобалось, поставте свою вподобайку. І також я вас попрошу поділитися своїм власним досвідом проходження та підготовки до різних сертифікацій у коментарях. І до зустрічі у нових відео!